Так, горичне перекриття по дерев'яним балкам, по армопоясу, зовнішні стіни газобетон, внутрішні цегли, як технологічно простіше влаштувати балки. Перше, залишити ніші в цеглі газоблоку, потім засунути туди кінці балок. Другий варіант, закріпити балки через кутики тимчасово до армопоясу, а потім закладати простір між ними. Значить, звузили ви у мене питання. Значить, дивіться. Чому я багато разів казав, друзі, будинок газоблоку – це бюджетне будівництво. Не забувайте про це, розумієте? Тому що ви от всі впираються лише в теплоспротив. Як тільки ви починаєте проєктувати будинок газоблоку, ви одразу бачите, який це, наскільки це неякісний будинок. Саме в узлах, в примиканнях, в спираннях і так далі. Будинок, одна шарова стіна, це завжди був неякісний будинок, менш якісний, ніж багато шарова. І я про це казав також багато разів. От дивіться, у нас є дві стіни. Наприклад, цегла і ефективний утеплювач. Другий варіант, одна шарова, газоблок. Товщина однакова. Однаково, тому що фізику ви ніяк не обманете. Однаково. І ось ми з вами залишаємо ніжку, заводимо сюди дерев'яну балку і залишаємо. Її не треба кріпити. Все. Вона лежить, в старих нормах було 200 мм, в нових нормах цього немає. Ну ми кладемо. Якщо ви маєте там дирчиту цеглу, щільову цеглу, ну цеглу з високим відсотком дирчатості, тут робиться бетонна подушка для того, щоб перерозподілити навантаження. От, якщо повнотіла цегла, навіть подушку іноді не роблять. От, і от подивіться, є у нас графік температур. І от в цеглі він йде отак, а в утеплювачі потім отак. Бачите? І отут температура плюс 14 градусів. Там немає навіть конденсації. Тобто дерев'яна балка, вона знаходиться в теплій зоні і немає ніякої конденсації. А тепер дивіться, ваша ніжка, все те саме, дерев'яна балка заходить в ніжку газоблока. Обов'язково ви повинні зробити бетонний монолітний пояс. Обов'язково. Ви не можете спирати на газоблок, бо він крихкий, а дерево воно грає, воно може сколоти, розумієте? Тому там подушки ви не обійдетесь, тому що знову ж там треба монолітний пояс для того, щоб перерозподілити навантаження. Монолітний пояс всередині не бажано, не бажано. І ось чому. Дивіться, який там графік температури. Коли ви зробите розрахунок, і ви побачите, що ваше дерево потрапляє в зону 0 плюс 5 градусів. А це температури конденсації вологі. Тобто ваше дерево отут, в торці, воно буде перезволожене. Розумієте? Перезволожене. Ось чому я казав, робіть залізобетонне перекриття межповерхово і для горища. Залізобетонне робіть. Не робіть дерев'яних перекриттів. Не робіть. Це погано. І ось виходить, що так. Але якщо ми подивимося сучасні нормативи, то виявляється, що Д300 там за вуха ледве-ледве там можна ще затягнути в норматив якось. Але де газоблок Д400 треба утеплювати. І вартість цієї стіни і цієї стіни, вона однакова. Так? Так? Коли ви порахуєте кошторис, а я показував на одному з вебінарів пораховані кошториси, як тільки ви газоблок будете утеплювати, вартість будинку, як у цегляного, але якість вузлів, вона різна. Якість примикань, вона різна. І не в пользу газоблоку. Розумієте, в чому справа? Тому, коли ви дивитесь на все це в комплексі, ви розумієте, що будинок з кераміки, з нього можна побудувати більш якісний будинок за ті самі гроші. Більш якісний. Тому в вашому випадку, Віталію, перше, дерево не треба фіксувати. Є варіант, коли ви, наприклад, робите монолітний пояс в стінці, робите додаткове тут утеплення і використовуєте там спеціальні закладні деталі,
котрі прибиваються на дюбеля до монолітного поясу, і потім вже сюди, на ці закладні деталі, лягає ваша балка. Там спирання невелике, і воно витримує невелике навантаження. Можна зробити ці закладні деталі самостійно, зварити там з кутика, з полоси, зробити більш міцними, там, ля-ля-ля-ля. Але вам обов'язково треба, щоб монолітний пояс був в відмітці вашого перекриття. Бачите? Якщо ви там не зробили монолітний пояс під час проєктування, у вас його немає, і ви будете розглядати оцей варіант, він не дуже гарний для дерева. Не дуже гарний. Але монолітний пояс тоді повинен бути як мінімум тут. І утеплювати вам бажано буде все це разом з деревом. Зрозуміло? І звісно, що надійність стіни в цьому місці, ну, вже так, чи трошки слабкіше. Але вам доведеться це робити. Далі. Варіант монтажу балок. Дійсно, коли у вас, я не знаю, які у вас там прольоти, перекриття, як ви формуєте, але якщо це будинок більш-менш класична схема, якісь три стіни, я би все ж таки розглянув балки. Ну, якщо ви хочете їх як не розрізні, то фіксацію робив би на середній стінці, стикував би їх, щоб вони були як не розрізні. От, но робив би все ж таки з двох частинок. Я би намагався не робити ніші тут, не пробивати. Тому що я розумію, що якщо у вас доволі велика балка, щоб її сюди покласти, вам треба пробити в стінці дирку і через дирку подати цю балку. Але потім це треба замуровувати, це вірогідність тріщин в цьому місці там і так далі. Тому я би все ж таки розглядав стикування балки. Це простіше технологічно, дерево дешевше, воно більш доступне, ну, тому що менша довжина от використовується. Але я би йшов би все ж таки по такому шляху. Ну, а варіант спирання на стінку, вибачайте, тут треба вже дивитися ваш конструктив, що ви там набудували.